Жодної обладнаної зони для купання, неприємний запах та в суціль один очерет. Проте й таке місце інколи приваблює відпочивальників. У суботу неприлаштовану для купання зону відвідала компанія підлітків. Троє хлопців купалися та пірнали. Один з них, 12-річний хлопець, винирнути на поверхню не зумів. Тіло дитини рятувальники знайшли на глибині близько 3 метрів. Трагічний випадок тут трапився і у березні. Тоді до суші не доплив 38-річний чоловік. Як трапилася суботня трагедія, розслідують у поліції. Эти дети попытались найти своего товарища, но после того, как не нашли его, они сообщили находящимся, который находился мужчина. Тот тоже попытался найти мальчика, но попытки найти ни к чему не привели. Водолаз нашего предприятия после 10-минутного поиска извлек бездыханное тело 12-летнего мальчика с глубины 3 метра и в 10 метрах от берега. Тіло останнього було направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 115 з додатковою позначкою «нещасний випадок». Наразі працівники поліції з'ясовують всі обставини.